наші шестеро хмельничан, безпосередньо представники центру спортивно-культурного, виборовували собі там місця. У складі у нас було 5 хлопців та 1 дівчина. Двоє ми маємо призерів, один із них чемпіон абсолютний Корнійчук Владислав, 3 перших місця у всіх заявлених версіях. Це був Нагнибіда Артем, срібний призер, Банніков Артем, срібний призер. Веділєва Дарія представляла себе у 2 категоріях, срібна і бронзова призерка. Та Ваховський Даніїл став чемпіоном та бронзовим призером даного чемпіонату.